Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Тернополі під колесами вантажного локомотиву загинув чоловік. Повідомлення про це надійшло до чергового поліції об 11:20. Повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, потяг рухався за напрямком Тернопіль-Березовиця. Помічник машиніста вийшов на колію, щоб перевірити гальмівну систему. Потяг рушив і травмував чоловіка. Він загинув на місці події. Зараз там працює слідчо-оперативна група. Перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині призначили на 28 березня. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. За його словами, 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів Жидачівської районної лікарні – спричинили смерть 12-річного Романа. І 30 листопада 2018 року на основі висновків комісійної судово-медичної експертизи Львівського бюро судово-медичних експертиз доведена вина 2 лікарів – інфекціоніста, яка тоді була черговою по лікарні, і чергового хірурга. На основі цього вони були відсторонені від роботи і отримали підписку про невиїзд з населеного пункту. Я звернувся з заявою в прокуратуру Львівської області. Було відкрите кримінальне провадження 14 липня 2017 року, яке розслідувало головне управління Національної поліції Львівської області. На даний час досудове розслідування завершено, справа передана в суд. Від цього засідання очікую торжества правди і справедливості, щоб зло буде покаране і щоб інші люди не мали такого горя і біди, як я на рівному місці, через безвідповідальність людей, які би мали рятувати. 22 лютого цього року, каже Володимир Кулак, слідчі Нацполіції Львівщини завершили досудове розслідування щодо 2 лікарів Жидачівської лікарні, яким інкримінували неналежне виконання професійних обов'язків. 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської лікарні діагностували у Романа отруєння і тепловий удар. 21 червня хлопчика перевезли у Львівську обласну лікарню «Охматдит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. У ці хвилини на Тернопільському ставі відбувається бліц-турнір із риболовлі мормишкою на льоду. У тренувальних змаганнях беруть участь 6 команд із Запоріжжя, Рівного, Чернівців, Київщини та Тернополя. Повідомив капітан тернопільської команди Ігор Музичка. Триватимуть тренувальні змагання 2 дні. Стартував бліц-турнір о 8 ранку. 30 учасників розташувалися біля лунок. На цих кадрах ви бачите, як вони ловлять рибу. Є вже перший улов – окунь, плотва, підлящик, йорш і густера. Сьогодні ми на тренуванні рибу відпускаємо, зловили, відпустили. На змаганнях ми всю рибу, яку ловиться, вона приноситься на берег, зважується. Після зважування підбиваються підсумки і віддається риба, або ми віддавали цю рибу в там дім престарілих одного разу віддавали, а в основному віддаємо в зоопарк. Хлопці шукають, підбирають мормишки, різноманітні волосіні, хто на тоншу, хто на товстішу, прикормочний мотиль, як подати рибці. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Тренувальні змагання сьогодні триватимуть до 15-ї години. Тернопільську команду представляє 9 осіб. З них відберуть 5 кращих, які представлятимуть Тернопільщину на Кубку України з ловлі риби на мормишку на льоду. Всеукраїнський турнір пройде з 1 до 3 березня на Тернопільському ставі. У ньому візьмуть участь 11 команд. Вперше Кубок України в Тернополі провели у 2011 році. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіця сьогодні о 8 годині вирушила на схід. Допомогу, яку везе військовим, збирала тиждень. Що вдалося зібрати та що передасть бійцям на передову, детальніше у сюжеті Богдана Боденчука.
Це автомобіль Mitsubishi Pajero, який волонтерка Христина Фетіца придбала за зібрані кошти для одного з підрозділів Збройних сил України. Жінка їде в бункер АС забирати вареники бійцям. На кухні страву готують 15 волонтерів. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині передали 5 тисяч вареників. По 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, якби ті, що мають вільний час. У мене це є така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів. І вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом з своїми дівчатками щоразу передали з Львова, борщики, зубки. Це волонтерська кухня. Волонтерка вантажить 18 ящиків солодощів і вирушає на схід. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. За півгодини працівники Тернопільводоканалу планують відновити водопостачання на вулицях Просвіти 19, 15, 13, 23, Будного 34, 32, 32А і Лучаківського 9, 11, 15. Водопостачання у Тернополі сьогодні було призупинене через пошкодження водопровідної мережі на вулиці Просвіти 19, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Турчин. За її словами, пошкодження сталося через те, що водопровідні мережі застарілі. Далі у сюжеті. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Просвіти 19 та Лучаківського 13 Григорій Борик розповів, трубу у вузлі холодного водопостачання прорвало у понеділок. Я звернувся в аварійний водоканал. Вони сказали прийти написати заяву. Я прийшов, написав заяву, але устранити цю доступ води вони не змогли, тому що в них не працювали засувки. Сьогодні в четвер, 9 годині ранку, вони приїхали, перекрили весь масив. Ми зварили цю трубу, переварили і усунули цю несправність. Але нам затопило підвал. Порядка 30 сантиметрів води там в цьому підвалі. Мешканець будинку на Просвіти 19 Володимир Куцло каже, трубу полагодили протягом години силами ОСББ. П'ята година водоканал приїхав, перекрив воду. І взяли, ОСББ взяв електрика, заварили, поставили, обрізали там трубу за глушку цей вон, і зараз мають включити воду. Прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталя Чорна повідомила, аварійна бригада виїхала на місце аварії о 9 годині. Виїхавши на місце, аварійна бригада з'ясувала, що трапилося пошкодження на воді на будинок. Спрацювали дуже швидко та ефективно, професійно. Ми здійснили набивку сальників на засувці. Щоправда, довелося все ж таки тимчасово припинити водопостачання ряду будинків. Це адреси вулиця Будного 34, 32, 32А, Просвіти 19. 15, 15, 13 і 23, а також Лучаківського 9, 11 і 15. Наразі наша аварійна бригада роботи завершила. Оскільки внутрішньобудинкові мережі обслуговує балансоутримувач, то наразі роботи продовжує ОСББ на вулиці Просвіти 19. Попередньо до 14 години дня водопостачання згаданих адрес буде відновлено. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.
О 8 годині на проспекті Степана Бандери у Тернополі трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Опель» збив на пішохідному переході двох чоловіків – 49-річного батька і 25-річного сина. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За її словами, ознак сп'яніння у водія не було. Також водій повідомив поліції, що пішоходи переходили дорогу на червоне світло, каже Катерина Басалига. І як нам повідомила лікар швидкої допомоги Марія Гуляхіна, у 25-річного чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій лівої половини грудної клітки, забій лівого ліктьового суглобу і правої гомілки. Медики його доправили до лікарні швидкої допомоги. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині. Там з вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль і на UA Тернопіль у Ютубі. До зустрічі!